Лідер політичної партії позиційна платформа за життя Юрій Бойко звинуватив владу у спробі через суд скасувати його реєстрацію на виборах у Верховну Раду. Про це йдеться в повідомленні партії. Бойко вважає причиною таких дій зростання підтримки його політсили. Наші конкуренти не можуть змиритися з високою довірою громадян, особисто до Юрія Бойка, як співголови опозиційної платформи за життя і кандидата на пост прем'єр-міністра України. Їх дії доводять тільки одне. Ми єдина опозиційна партія в Україні. Опозиційна платформа за життя заявляє, що ніяких правових підстав для відмови в реєстрації Юрія Анатолійовича Бойка, кандидатом в депутати, не існує.